Анастасія Левкова народилася 1 серпня 1986 року у місті Карцак, Угорщина, в родині військового. Виросла в місті Старокостянтинів Хмельницької області. Вибрала спеціальність політологія, але через 2 роки зрозуміла, що прагне іншого. Вдруге вступила на українську філологію і тут вже не помилилася. Закінчила Національний університет Києво-Могилянська академія. Літературознавиця, журналістка, арт-директорка мережі «Книгарень Є». Ініціаторка проєкту «Приватна урбаністика», редакторка відділу культури українського журналу в Празі, авторка роману у щоденниках, старшокласниця, першокурсниця. Цікавиться імагологією великих міст, а також питаннями колективної пам'яті та забуття. Наполягає, що про культуру в Україні треба говорити більше. Цінує поетів, які пишуть прозу. Вітаю глядачів 9 каналу. Знову наш проект «Пані та панове». Мене звати Ольга Владимірова. І в мене сьогодні гостя, а значить пані. Пані Анастасія Левкова. Доброго дня. Настя, тебе часто називають пані? Називають, але мені звичніше, якщо просто Настя. Просто Настя. Ну, взагалі, пані Анастасія звучить піднесено. Трошки пафосно. Трошки пафосно. Взагалі, українське звертання для тебе – це що? Тому що, ну, ми багато сперечалися з цього приводу, кажуть, що от, це полонізм, по-перше. Пані? Пані, да. Хтось каже, що, ну, треба щось вигадати своє, там, притаманне Добродійко. Україні. Але товариш, уже не скажеш, чи товаришко. Да, жіночко це взагалі. Жіночка, дівчину, ей. Я думаю, не знаю, для мене пані звучить дуже звично. І мені здається, що мусить бути обов'язково якесь таке звертання. І навіть просто в автобусі чи в трамваї звертатися до людини, прошу, там, передайте на квиток, чи ще щось таке. Потрібне оце звертання, не просто там, передайте на квиток, а пані, пане. І для мене це звичні слова. Але це жінка, це ужасно, да? Жахливо. Ну так, згодна. Настя Левкова сьогодні арт-директорка великої мережі «Книгарень». «Книгарень» є, але велика арт-директорка великої мережі з чогось починалася, з чогось маленького. Скажи про своє дитинство, де ти народилася, яка була родина? У мене дуже складна географія. Я народилася у родині військового, льотчика, і народилася в Угорщині. Жила там до 1,5 року, а потім тата перевели на Далекий Схід, і ми жили там у 2 місцях. Це було недалеко від кордону з Китаєм. Але коли Україна стала незалежною, батьки вирішили повертатися додому і повернулися. Мені було тоді 6 років, 5. Ми повернулися в Хмельницьку область, місто Старокостянтинів, і там я виросла. Це рідне місто обох моїх батьків. Потім навчалася в Києві, потім жила у Львові, зараз знову живу в Києві. Словом, насправді географія дуже складна, і коли мене запитують, звідки я, мені дуже важко сказати. І я в третині випадків кажу з Хмельниччини, в третині випадків зі Львова, в третині випадків з Києва. З Угорщини не кажеш? Залежно від співрозмовника. Ні, ніколи не кажу. Мене нічого не пов'язує з цим місцем, крім просто факту народження. Тобто є місце народження, є батьківщина. Так. Ну, батьківщина все-таки, мабуть, Старокостянтинів. Якщо говорити про малу батьківщину. Так. Батьківщина, напевно, там, якщо мала, то батьківщина Старокостянтинів, так. Хоча я більше прив'язана до великих міст, в яких зараз живу, то Львів, то Київ. І загалом я маю більше ідентичність загальноукраїнську, ніж міську. Є люди, в яких переважає ідентичність регіональна чи міська. Для мене це досить складно. Для мене все на першому місці ідентичність українка, а далі там вже треба розбиратися. Ну добре, але ж знаєш, як українці, вони, якщо копати глибше, да, ідентифікувати на більш такому дрібному рівні, да, вони завжди шукають земляків. І знаходять їх, о, то ти з Одеси, да, то ми одесити. Да? Причому неважливо, чи бачилися ці люди, скільки років тому вони взагалі востаннє були в Одесі. Але це от важливо. Да? Для тебе важливо зустріти якусь старокостянтинівчанку? Я звертаю увагу, напевно, я більшу близькість зараз відчуваю, коли кажуть люди, що вони зі Львова. Оскільки в 2010-му, 2000
16-му роках я жила у Львові, то мені це буде ближче. Все-таки у Старокостянтинові я не живу вже майже 15 років. Але їжджу туди регулярно, бо там батьки. Мене з містом мого дитинства пов'язують переважно батьки. Всі мої однокласники роз'їхалися, іноді ще спілкуюся з учителями, але переважно тільки через батьків їжджу. Ти одна дитина в родині? Двоє нас. Ще хто? І сестра живе у Києві. А, сестра живе у Києві. А батьки чекають. Так. Дитинство. Які головні ознаки твого дитинства були? Знаєш, ну у когось це там музична школа, там, чи якийсь там спорт, чи щось ще. Для когось це там канікули у бабусі, вишні. Ну, що згадується, коли кажуть дитинство? 90-ті. З усіма притаманними їм ознаками. Ні, для мене... Мені більш яскравим згадується мій підлітковий період, а не дитинство. І саме його я описала в книжці «Старшокласниця-першокурсниця», звісно, там з якимись ще додаваннями чогось, але переважно моє підлітство. І згадується хороший клас, якась гарна така атмосфера, олімпіади, вони грали велику роль у житті, пошук себе, чим я хочу займатися в майбутньому. Ти була відмінниця? Я була відмінниця, хоча без фанатизму. Загалом є предмети, які, чесно зізнаюся, ніколи не відкрила того підручника. Героїня мого роману багато в чому списана з мене, але вона не відмінниця і не медалістка. А ти медалістка? Срібна. Срібна. Ну, тобто, і нашим, і вашим, да? Потому, нормально. Так. Без синдрому відмінниці обійшлося, да? Без якихось там стресів, таких сліз. Щодо оцінок, точно. Без стресів і без сліз. Зараз мені здається, зараз я, в принципі, не розумію, для чого ці всі регалії, червоні дипломи, медалі і так далі. І, в принципі, мене дивує, коли люди до цього прагнуть. Мені здається, є речі, до яких важливіше прагнути, ніж ці. А вдома вимагали? Ні. Були якісь планки? Ні, не чи було. Воно просто йшло, легко давалося? Просто йшло. Просто йшло. Тато військовий. Це так. Накладає на Настю якийсь відбиток? Я не можу. На її характер? Я не можу судити, тому що я не знаю, як це бути дитиною не військового. Я можу за цим спостерігати зовні. Так. Я виросла в військових гарнізонах, у військових містечках. Майже всі мої однокласники були діти військових. Це були елітні війська, льотчики переважно. І це були такі дуже хороші сім'ї, там, де діти дбали про батьків. Ой, навпаки, батьки дбали про дітей, цікавилися їхніми життями, намагалися їх там вивчити добре і таке інше. Ну, то атмосфера була більш інтелігентна, скажімо, ніж це зазвичай розповідають про військову армію, так, про військових. Да? Так, була дуже інтелігентна атмосфера. І чи наклало якийсь відбиток, мої друзі, особливо студентські друзі, в яких переважно батьки не військові, бо це у школі переважно військові, кажуть, що за моєю ходою чітко чути, що я дитина військового, бо в мене так дуже чіткі кроки. І, можливо, якась організованість загальна. Хоча зараз, спілкуючись з багатьма людьми, я бачу, що є інші організовані люди і не обов'язково вони діти військові. Багато переїжджати, да? Це певна організація потрібна. Це більше моя сестра може про це розповісти, бо вона на 6 років старша і на неї припало більше їздження. На мене припало не так багато. Коли мені було 5 років, ми повернулися. Тобто для батьків це було повернення, для мене це був переїзд. У Старокостянтинів звідтоді ми не їздили так. Ми жили весь час на одному місці, а я тепер вже їжджу просто у зв'язку з роботою, у зв'язку з зацікавленнями і так далі. Угу. Добре. Я прочитала про тебе, що ти цікавишся і магологією. Є така пояснити, наука. Що це, є така наука, ну, я розумію, що це, але я не просто так запитала тебе про дитинство, про ті міста, які для тебе важливі, і почула від тебе, знов-таки, зрозумілі для себе речі, що є міста важливі з огляду на певні, скажімо, факти, да, твого життя, твого дитинства. Є міста важливі, бо вони пов'язані з твоїми дорослими досягненнями, скажімо так. Да? Тобто, взагалі, завжди є якесь таке особистісне, да, ставлення до так. міста. Я іноді можу сказати, наприклад, про себе, що я не люблю якесь місто, але я люблю
людей, які там живуть, і тому я там буваю із задоволенням. Хоча я більше люблю там Дніпро чи якесь інше. Імагологія. Взагалі, звідки до тебе це прийшло? Чи це від освіти твоєї, чи взагалі був якийсь момент, коли прокинулася у тебе цікавість до того, що таке образ населеного пункту, да? От зараз, коли я про це думаю, коли в мене вже є проект, наприклад, приватна урбаністика, ми, напевно, ще про нього згадаємо, коли я пишу тексти різні і там представлені міста, коли я думаю про те, звідки в мені це, то згадую сімейну легенду про те, коли мені було 2 чи 3 роки, ми їхали в аеропорт у Києві, щоб летіти звідти на Москву, а потім на Далекий Схід. І ми дивилися, був вечір, ми дивилися з мосту на місто, горіли вогні, і я тоді, чи 2, чи 3 річна, на тоді російськомовна, сказала «касята», тобто «красота». І мені здається, що це був момент, який свідчив, що далі ця людина буде цікавитися містами і буде любити великі міста. Потім, я пам'ятаю, що я цікавилася і власним містом. Я любила, в мене це називалося словосполученням, осмислювати дійсність своїми ногами. Я багато гуляла і з друзями, і сама, і звертала увагу на якісь такі чисто урбаністичні речі. Ну, це я зараз собі так пояснюю. Тоді, звісно, я такими словами, категоріями не мислила. Але росла я завжди з думкою про те, що буду жити в Києві або принаймні в якомусь іншому великому місті. Напевно, так батьки налаштовували. І, в принципі, більшість молоді з нашого маленького міста, як і з багатьох інших маленьких міст, виїжджає у великі міста. Це логічно для такої централізованої держави, як наша. І це, я не вважаю, що це добре. Є, звісно, варто, щоб люди робили те, що їм лежить до душі, але ж ми мусимо визнати, що багато людей переїжджають тому, що вони просто не можуть знайти себе, знайти роботу в тому місті. Що вони переїжджали, тому що вони хочуть, а не тому, що вони змушені. Змушені, так, так. Я хотіла переїхати, але зрештою і альтернативи не було, тому що треба було десь вчитися. І завжди було налаштування, що це має бути або Київ, або Львів. У Львові сестра вчилася. І в результаті вступила до Києво-Могилянської академії після 11 класу. І так почалося моє вже великоміське життя. На який факультет ти вступила? Я вступала на політологію, причому я дуже хотіла цю спеціальність. Я дуже любила історію, але мені здавалося, що історія – це занадто віддалено від реального життя, треба пов'язувати з сучасністю, і от має бути політологія. Я туди вступила, провчилася 2 роки, але під кінець першого курсу зрозуміла, що це зовсім не моє. Я не розуміла предмету розмови. Я не кажу, що його немає на політології. Напевно, він є, але просто це не мій предмет розмови, не для мене. І потім перевступила після 2-го курсу, знову складала вступні іспити, перевступила на українську мову та літературу. Зараз я думаю про те, що я не могла на час 11 класу вирішити вступити на українську філологію, тому що школярі дуже зважають на престиж, на ось такі речі. А в українська філологія, що це означає передусім для школяра? Ну, будеш вчителем, а вчителями мало хто хоче бути. І в 11 класі я просто ще би не могла зрозуміти, що ні, філологія – це не тільки бути вчителем. В університеті я це вже зрозуміла і зважилася на цей крок, і ніколи про нього не пошкодувала, а навпаки, багато разів думала, що було б, якби я не перевступила. Напевно, я би в результаті все одно би якось перейшла у літературознавство, але це було би з більшими зусиллями, і все-таки моя освіта мені дуже придалася. Я іноді і зараз, готуючись до модерування якихось заходів, або навіть там пишучи статтю, рецензію, я іноді досі звертаюся до своїх конспектів, до того, що казали викладачі, там, уточнюю якісь праці, які вони, шукаю праці, які вони нам тоді рекомендували. Ну, все-таки академічна освіта, так, академічна вона освіта, має вона сенс, стане так у нагоді де завгодно і не пропаде, це точно. Так. І щодо імагології, завершу. Я писала диплом на магістерці про образ Києва в українській і російській літературах у 20 столітті. І так вже почалися мої такі більш професійні фахові заняття над цим, над імагологією. У кого найцікавіший образ Києва з письменників для тебе? Я дуже люблю автора, здається, він з Дніпра, Віктор Петров Домонтович.
Мені дуже подобається образ Києва у нього. Звісно, дуже цікавий у Валер'яна Підмогильного, але там він іде на протиставлені міста і села, а Домонтович просто пише про місто. Він не прив'язаний до села і він може відсторонено розглядати місто. Тобто не те, щоб відсторонено, він в ньому живе, функціонує, живе ним. І він може його описувати зсередини. Mm-hmm. Валер'ян Підмогильний це трошки робить ззовні. Ззовні. Угу. Згодна. А Булгаков? Булгаков теж однозначно дуже цікавий, і він дуже вплинув на всіх російськомовних письменників, які пишуть про Київ. Зараз, читаючи будь-що написане російськомовними авторами про Київ, я бачу, наскільки на них впливає Булгаков досі, дуже на різних рівнях. Mm-hmm. Починаючи від того, що вони називають місто містом з великої літери Київ, закінчуючи якимись просто образами, маршрутами навіть і так далі. Але, звісно, для мене як українки з такою новітньою ідентичністю Булгаков надто шовіністичний. Ну так, зрозуміло. Те, що відбувається сьогодні в Україні, воно додає іміджам великих міст щось, чи щось забирає, додаючи чогось нового, на твій погляд? Тобто, ну, чи вдається, наприклад, Києву зберегти себе, mm-hmm. ну, хоча б там частково, да? І чи треба, mm-hmm. і чи треба це якось консервувати, такі речі? Це дуже складне і глибоке питання, тут можна довго розмірковувати, і воно дуже неоднозначне. Тут можна з одного боку дивитися, з іншого боку. Є багато зараз міркувань про те, чи Київ зберігає свій дух, чи ні. Я би сказала, що в якихось аспектах так, в якихось ні. Раніше, якщо брати дорадянський, а потім радянський період, то мусимо визнати, що Київ все-таки не був столицею. Звісно, він був головним містом переважно, бо певний час Харків був столицею УРСР. Він був столицею цього утворення державного, але оскільки це державне утворення саме по собі було неповноцінним, то і Київ не був не до столицею. І це визначало його таку трошки провінційність, а може і не трошки, і вона багато кому подобалася. Якщо почитати Купріна, наприклад, або вже радянських авторів російських, то можемо сказати, що вони любили Київ за те, що в ньому зберігається якась така людяність. Затишок. Для російських авторів це південне місто. От вони з півночі приїжджають, для них це тепло, південь, ледве там не морське місто. Майже курорт. Так, майже курорт. А для українських авторів це було великий світ. Вони вириваються, наприклад, зі свого села і приїжджають у це велике місто, яке їх вражає. Навпаки, от для авторів з Росії це було місто людяне, затишне, а для українських авторів, які приїжджали з менших міст або з сіл, це було місто жорстке досить, в якому потрібно було рвати на собі жили. Ну, якщо порівнювати, дуже наприклад, важко. З цією ж там Полтавою, да, так, де так. інший ритм життя, то для них Київ більш холодний, більш жорсткий, і треба якось там своє місце під сонцем виборювати. Хоча, в принципі, звичайно, да? Це я зараз вже говорю, напевно, про період шістдесятників радше, тому що я вже згадувала Віктора Петрова Домонтовича, якщо брати літературу 20-х, 30-х, то 40-х, то це все-таки місто, в якому можна жити, комфортно жити. І, зрештою, друга частина роману Валер'яна Підмогильного теж місто, має на увазі, теж показує місто як комфортне середовище існування. Сьогодні в літературі 90-х і 2000-х не бачимо тенденцію до запам'ятовування певних місць. Автори бачать, що багато місць зникають через те, що відбуваються забудови дуже серйозні, зникають якісь затишні локації, і автори просто їх записують, відтворюють ту атмосферу, тому що потім просто не буде з чого відтворити. Я пам'ятаю за часів Януковича, коли забудови були взагалі дуже помітними, активними і депресивними.
ця тенденція була дуже яскравою, і було дуже багато альбомів з фотографіями Києва, намагалися зафотографувати те, що залишилося, або, наприклад, старі фотографії Києва теж публікували. В Дніпрі це зараз теж зараз так само, в так? такому, ну, в сумному в тренді, якщо можна так говорити, тому що, да, всі намагаються, ну, частина людей, да, намагається якось замалювати, зафільмувати, зафіксувати, дуже активно шукають, знаходять старі фотографії, якісь роблять, було, стало, ось це, знаєш. Так, так. Да, це для багатьох дуже болюча тема, ну і є інша частина населення, каже, ну це старьо, хай воно вже, ну, там якось там піде геть. Да? Ну, ми маємо розуміти, що, звісно, міста модернізуються, це так всюди відбувається і не може все зберігатися. Мають зберігатися архітектурні пам'ятки, але місто розвивається, особливо якщо брати Київ, зрозуміло, це столиця, там мають бути офісні центри, там мають бути сучасні будівлі. Просто потрібно до цього підходити розумно і особливо зважаючи на інфраструктуру, чи може витримати місто такий наплив людей. Мені здається, що корінь проблеми все-таки в централізації, про яку я говорила, якби не була настільки централізована держава, якби люди могли жити в своїх маленьких містах, не шукати долі в великому місті. Є такі, що хочуть попри все шукати, навіть якщо дає можливості їхнє місто. Окей, хай вони їдуть у Київ. Є охота к переміні міста, так звано. Так. Да? Але багато людей могли би залишатися в своїх містах, пошук роботи їм не дає це зробити. І якби це було не так, то Київ не... наплив людей не був би таким стрімким, можна було би розумніше планувати ті всі і забудови, і побудову доріг, і всякої іншої інфраструктури. Взагалі, так, спокійніше ставитися до фрази «Київ не резиновий». Так? Так, так. Є, на твою думку, в Україні місто сьогодні, ну, яке можна вважати взірцем збереження архітектурної спадщини? Ну, взагалі, іміджу свого, образу якогось такого. Такого вдалого, скажімо, там. Ну, ми розуміємо, є міста, де забудова вже, там, мабуть, майже неможлива. Я так думаю, що у Львові вже нема де будувати чи є ще. Будують. Я би, напевно, назвала, коли ви запитуєте, я би назвала Львів, хоча 100% знаю, що мене би за це багато хто покритикував. І це було би слушно, тому що можна навести приклади, коли все одно якісь забудови, які не всім подобається. Твоє суб'єктивне враження. Моє суб'єктивне, скільки людей, скільки думок буде. Моє суб'єктивне, що менш-більш Львів зберігає все-таки архітектурну спадщину, але з нюансами, так. Але з нюансами. Тобто ідеального збереження ми би, напевно, не знайшли зараз. Ну, все-таки наближення до взірця можна вважати, що Львів ми похвалимо. Умовно. Добре. Крім імагології, і взагалі урбаністики, до якої ми ще повернемось, ти ще цікавишся книжкою як такою, крім того, що ти письменниця. Ну, це мій фах, я літературознавець. Письменниця, але ти ще й арт-директорка великої мережі книгарні «Є». Тобто так. У нас книгарня «Є». Так, це така гра слів, яка мені дуже подобається, тому що вона наголошує на тому, що книгарня у нас є. І не тому, що наш алфавіт, він, ну, зберігає свою автентичність. До речі, як ти ставишся до переходу на латинку? Ти вже якось сформувала свою думку чи ні? Мені здається, що це зайве. Зайве. Називаємо так делікатним словом зайве. Так. Да? Добре. Чому? Я не запитую, тому що ти літературовед. Це окремо буде розуміти. Я теж літературовед, ми тут будемо ламати з тобою. Ну, я з тобою згодна, до речі, тому це... На цьому ми і закінчимо. Хоча є багато людей, які кажуть, що Боже, це ж так зручно, це без переключення клавіатури на комп'ютері. Це перше, що людей хвилює, як правило, де що о, буде там один. Мені здається, вже настільки всі звикли до цього переключення клавіатури. Ну, да. Ну, це взагалі не найбільша проблема, як на мене. А, ну, хоча можна зберігати, скажімо так, обидва алфавіти, але знов таки мені жалко дітей, так, які будуть вчитися власне, далі. Власне, я про дітей хотіла сказати. І традиція, це потрібно всі-всі твори перекладати буде. Передруковувати, так. Ну, частково. Ну, а до речі, для української книжки це може бути така добра нагода піти в підпілля, а все, що в підпіллі,
Маєте на увазі катакомбна, для кириличної книжки? Катакомбна, да, література з'явиться якась, і це буде в такому тренд. В тренді, да, ми будемо там шукати. Я сподіваюся, старі. До цього не їде. Але це не гірший варіант, ну, розвитку. Добре, отже, українська книга. Сьогодні, в принципі, багато про неї говорять і багато виходить, ну, принаймні нам, людям, які читають, здається, що процес пішов. Так. Процес пішов. Нам здається, це в останні 3 роки. Нам здається, це в останні 3 роки. Розкажи про цей процес, як взагалі ти прийшла до книгарні «Є» і чим це допомагає українській книзі? До книгарні «Є» я прийшла в перший день її існування. Відкрилася книгарня перша. Книгарня «Є» у Києві на Золотих Воротах. І я працюю в ній від дня відкриття цієї книгарні, власне, організовувала заходи там, потім у Львові 6 років, тепер координую організацію заходів по всій мережі, наразі в нас 25 книгарень по Україні. В Дніпрі у нас скільки? 3? В Дніпрі одна. Одна? Зараз, так. А, одна. І що це дає українській книжці? Це дуже важлива річ – книгорозповсюдження. Одна справа – книговидавництво. Воно всі ці роки існує, і в останні роки воно стрімкіше відбувається, книговидання в нас. Але книгорозповсюдження – це дуже-дуже важлива частина книжкового ринку. І якщо його немає, то, в принципі, книговидавництво ні для чого, тому що люди не мають доступу до книжок. Загалом, мені здається, що заслуга мережі книгарень «Є», зокрема, в тому, що вона змогла пожвавити процес книговидання. Це все взаємопов'язані процеси. Видавці змогли більше видавати, більшими тиражами, тому що є тепер де розповсюджувати. Звісно, це не тільки книгарні «Є», є маленькі книгарні, але все одно основними гравцями книжкового ринку є все ж таки книжкові мережі. З ними зручніше працювати, вони беруть більшу кількість книжок, але ми сьогодні не маємо забувати, що є такий дуже хороший метод продажу книжок, як через інтернет, і взагалі я думаю, що цей засіб Україну і врятує. Якщо, наприклад, розвинені в книжковому плані країни, скажімо, Франція, мусять чинити трошки, ну, не те, щоб спротив, ну, гальмування розповсюдження в інтернеті, тому що в них є купа книгарень, вони не хочуть їх закривати, хай би книгарні далі функціонували, але їм заважає, вже наступає на п'яте інтернет-розповсюдження. В нашому випадку, коли в нас так мало книгарень, наприклад, я виросла в маленькому місті, де не було жодної книгарні, і, в принципі, і зараз немає, хіба що кіоск із дитячими книжками, ну, бо для дітей... Взагалі немає? Немає. Є бібліотеки. Але книгарень не було. При мені не було. Раніше трошки були, але я сказала про 90-ті. В 90-ті взагалі не було. І зараз, я кажу, тільки, може, 1-2 кіоски. І там далеко не повний асортимент того, що зараз, в принципі, є в Україні. Отже, інтернет-розповсюдження – це дуже важливий сегмент. Тобто нам поки що не заважає інтернет-розповсюдження. Для нас всі засоби добрі. Так, так, звичайно. Так. Але книгарня «Є» веде свій продаж через інтернет? Так, чи це роблять, зокрема, видавництва самостійно? Тому як я знаю, хто? Що, в принципі, у крупних видавництв у них є, є сайти. Свої, так, так. І вони... книгарня «Є» так само має інтернет-магазин. Ви співпрацюєте з усіма видавництвами українськими? Ми співпрацюємо з переважною більшістю українських видавництв. Є окремі маленькі видавництва, з якими ми не співпрацюємо в силу, наприклад, формальних причин, бо наприклад, є університетські видавництва, у яких не прописано в документах, що вони мають право роздрібної торгівлі. Mm-hmm. Ну, це такі дуже юридичні моменти, нюанси, які не варто, я думаю, не варто витрачати час на пояснення цього. А переважно так, ми співпрацюємо, в нас близько 500 постачальників. На сьогодні. Арт-частина. Так. Книгарні – це великий плюс, як на мене, тому що вона залучає більше людей, більше дітей. Я знаю, що є сімейні проекти, є дитячі проекти, так, є так. Майстер-класи, які не завжди пов'язані там безпосередньо з книгою. Так? Це можуть бути там писанкарство якесь, або ще щось. І зустрічі з авторами, з письменниками. Взагалі, це
від початку було закладено, так, в політику книгарні є, чи так прийшло потім? Це було від початку закладено, ще коли книгарня була в проєкті, то відразу передбачалося, що там будуть відбуватися книжкові заходи, і не тільки книжкові, загалом культурні. В нас, як ви сказали вже, бувають і на історичну тематику. Ну, я суджу по Дніпру. Так, так, але Дніпро показує загальну картину. І, власне, я ж якраз і прийшла, от і я говорила про те, що працюю з першого дня від відкриття книгарні, і прийшла на те, щоб організовувати заходи. Це завжди розглядали ми як дуже важливу частину нашої діяльності. І не тільки іміджеву, звісно, це вкладає свою лепту в наш імідж, але нам дуже важлива соціальна функція цього, тому що про культуру потрібно говорити. В принципі, культура і твориться в говорінні, не тільки в самому артефакті. От є книжка, є картина, наприклад, це все потрібно обговорювати. Будь ласка, споживайте. Так, да? Так. А поговоріть. Власне. І я колись якомусь із інтерв'ю говорила про те, що мені здається, саме книгарня «Є» налагодила системність у проведенні книжкових заходів. Звісно, вони до неї теж відбувалися. Наприклад, на книжкових ярмарках знаємо всі Львівський форум видавців, інші були ярмарки в Києві. Книжковий арсенал. Книжковий арсенал вже з'явився в останні роки, з 12-го року, так. Але це відбувалося не системно. Тобто, от є вересень, кілька днів вересень, і от в рамках форуму видавців відбуваються різні зустрічі. Коли з'явилася книгарня «Є», то заходи почали відбуватися регулярно. І видавництва зрозуміли, що от вийшла книжка, обов'язково має бути презентація. Це отой маст, який має бути. І зараз вже з'явилися інші локації для проведення заходів, але я думаю, що книгарня «Є» була в тому першій. Письменники охоче йдуть на спілкування? Так. Чи є такі, які кажуть, ой, навіщо це потрібно, куплять і так? Ви знаєте, бо їм доводиться тепер їздити, так? Я бачу цілі тури у декого. Але я бачу, що всі письменники усвідомлюють ціль цього. Вони розуміють, що це не даремно, і навіть якщо в рамках туру, наприклад, письменник видав першу книжку, проїздив із презентаціями, і прийшли не багато людей на ці презентації, але це не важить. Книжка. Так, але це перша книжка, і просто був інформаційний привід. Все одно десь в інтернеті мерехтить ім'я, все одно на афішах воно мерехтить. Це потрібно, на другу книжку вже будуть більше людей приходити. Ну, ще, звісно, залежить від книжки, але загалом ось ці медіаприводи дуже важливі. А це правда, видавці, я чула, часто кажуть письменник, молодим, що за першою книжкою має майже негайно виходити друга, інакше все пропало. Тебе одна книжка? В мене одна, так. Наразі вона вийшла 3 місяці тому. А, ну ще є час. Але я чула, що має бути так друга, але не буквально зразу. Колись один з моїх знайомих, видавець, літературознавець, сказав, він помітив, що потрібно давати поживу, тобто книжку, своїй аудиторії раз на 1-2 роки. Ну, на один рік це дуже рідко кому вдається. Це дуже складно написати раз на рік книжку, але раз на 2-3 роки обов'язково мусить бути, тому що потім забувається ім'я. Ну, напевно, воно так є, але розумієте, ну, творчість – це ж така річ, що ти можеш до цього підходити так механічно, технічно. Я не з тих, хто каже, от натхнення, от тільки натхнення, не було натхнення, нема книжки. Я все-таки думаю, що це речі, над якими теж можна методично працювати, але отак просто гнати і видавати на гора щороку тексти, досвід показує, що це не дуже добре. Це ж, в принципі, не основний заробіток. Я так переважно розумію, в людей Україні. Є кілька авторів, для яких основний, але все одно навіть для них вони більше заробляють тим, що виступають за кордоном, бо там гонорари перекладають. Так, для тебе це не основний заробіток. Що для тебе письменство? Ти вже відчуваєш себе письменницею? Це в перші місяці, коли мене називали письменницею, мене трошки пересмикувало, тому що я себе так не ідентифікувала, хоча писала дуже давно. Це далеко не перша книжка, яку я писала, це просто перша завершена. Я писала ще до того, як почала працювати у книгарні «Є». Зараз вже трошки звикаю до цього слова щодо себе письменниця. Що для мене письменство?
можливість висловити себе, можливість проговорити якісь речі, і це не обов'язково мають бути біографічні речі, а через певні сюжети ми висловлюємо свої переконання, ну і просто те, що ми переживаємо, але на рівні емоцій. Наприклад, на емоції ми можемо накладати інші події, тобто емоції наші, але події інші. І може навіть інші описання інших подій краще висловить наші емоції, ніж те, що ми би писали справді. Якщо я зрозуміла висловлююсь, я трошки закрутила, перепрошую. Я зрозуміла. Скажи, а що мало статися, щоб ти закінчила книжку? Бо ти сказала, що ти писала і раніше, ну, мабуть, і в школі писала, так? Ні, і ну, там, в школі, ні, це таке. Писала, так, да, але ж воно якось там залишалося в заготовках, скажімо так, да? Там, полуфабрикатах. Що мало статися, щоб ти її дописала? Мені здається, що цей жанр, ця книжка, це роман у щоденниках, був мені найближчим. Я не буду більше писати романів у щоденниках, але... Не зарікайся, а раптом? Ну, так, зарікатися не можна, звісно, дякую, що поправили мене. Наразі не планую, але для першої книжки це був найбільш знайомий мені жанр. От раніше я пробувала писати романи, в мене є, наприклад, пів роману написаного, половина продуманого, але я вже, мабуть, не буду дописувати, тому що та тема мене вже не цікавить. А в цьому випадку мені було легко це писати, тому що я щоденники писала все своє життя, я знаю, як це робиться. І хоч тоді ще це не називали блогами, да? Так, так. Хоч ці щоденники у цій книжці, вони не є такими, як мої власні щоденники. Я думаю, що загалом чужі щоденники читати досить нудно. Коли я зараз перечитую свої реальні щоденники, не ці, не за цей період, бо за цей період я спалила 12 років тому ще ті зошити. Але вже за пізніший період мені самій буває нудно. І потрібно було просто працювати над літературною формою для того, щоб це було не нудно. Але загалом ця форма мені досить близька, і тому, напевно, це дозволило мені завершити цю книжку. Твої щоденники, твої особисті, не оці, це просто хронологічна фіксація для тебе, щоб не забути, що було? Чи це, ну, знов таки, емоційне таке очищення? Якісь... Може бути не згадано про якісь важливі речі, тому що вони мене не так зачепили, а можуть бути згадані в щоденнику якісь... Ні для кого більше не важливі речі, якісь дрібниці, але вони вплинули на мене емоційно, і тоді я про них пишу. Задоволена, як видано? Загалом так, я довіряю видавництву Старого Лева, їхньому і дизайну, і версії, і всьому, і задоволена. Редагували? Редагували, але не багато. Я не боляче. Я багато не боляче. Я найбільш боляче себе сама поредагувала. Я скоротила первісно, порівняно з первісним варіантом, скоротила на 20%. Текст. Редактори вже потім не дуже правили. Тобто ти така самодисциплінована? Так. І текст рік відстоювався. Дочка воєнного, я зрозуміла. Я теж про це згадала, але вирішила не нагадувати. Я думаю, що дуже важливо дати тексту відстоятися, для того, щоб подивитися на нього відстороненим поглядом. Цей текст відстоювався цілий рік, і от через рік я його ще там коротила, правила, переписувала, і тоді вже... Це, в принципі, ризиковано давати відстоюватися, тому що твої емоційний якийсь накал, він може пройти, і, як ти кажеш, та тема того роману тобі вже не цікава, бач, як воно відстоялося. Дописати тоді не можна, але поправити можна, відредагувати, об'єктивніше подивитися, тоді можна. Ти багато читаєш? Так, багато. Це входить в твої професійні обов'язки? Так, зокрема. Чи взагалі ти це робиш, тому що хочеться? Коли чи воно співпадає? Зараз воно вже збігається. Коли була дитиною, читала дуже багато. Ну, напевно, це свідчило про те, що, в принципі, мені ця діяльність близька. Зараз я вже не можу розділити, чи тут я читаю для задоволення, просто від потреби читати, чи тому, що от мені потрібно написати там щось чи розповісти. Зараз є багато проєктів, у яких я задіяна, наприклад, на відео розповідаю про книжки, пишу рецензії, пишемо невеличкі відгуки на Facebook-сторінці «Є що читати» від книгарні «Є». І для цього всього теж потрібно читати або принаймні детально переглядати книжки. Але ж є такий ризик отримати профдеформацію, тобто може настати такий момент, коли ти вже просто не можеш сприймати текст як просто це Настя, да, просто читати. Ти на нього дивишся, ага,
це він зроблений треба видавати, чи це не треба видавати, чи це ой, навіщо це видали, ну і так далі. Да, це там буде далі з цього якийсь зиск, чи не буде. Тебе це вже відбулося? Є така професійна деформація. Але все одно багато текстів досі можна сприймати суто з задоволенням від тексту. Але я часто ставлю собі питання, чи, наприклад, оцей текст би мені подобався, якби я не була літературознавцем, а просто читачкою. І не завжди можу дати собі на нього відповідь. Є книжка, до якої ти можеш повертатися багато разів? Або, знаєш, іноді бувають такі часи, коли ти не можеш читати щось чогось нового. Ну, такий стан душевний, що це важко. Да? І тоді ти автоматично простягаєш руку до полиці, береш якусь там. Є в тебе така книжка? Коли я була... Як пластир ще... до душі, знаєш? Коли ще не була літературознавцем, то... Було багато книжок. Є кілька книжок, які я перечитувала разів по 15, наприклад. Ну, просто як обійнятися з мамою, наприклад. Так, знаєш, так. Чи там з добрим другом. Дуже хороша метафора, да? Дуже хороша аналогія. Так. Бували періоди, коли я читала, тільки перечитувала, не читала нічого нового. Але це ще може до закінчення університету. Після того, оскільки постійно потрібно говорити щось про новинки, я, на жаль, не можу собі цього це дозволити. Це розкіш. Це розкіш, так. І я навіть зараз вже не можу собі дозволити просто взяти, навіть не можу уявити ситуації, щоб я взяла ще раз якусь книжку перечитувати. Нема часу. Нема часу, так, бо от ще така, їх треба перечитати. Ну, це трохи шкода. А зараз що читаєш? А зараз я читаю, дочитую «Земля загублених» або «Маленькі страшні казки» Катерини Калитко. Прорив останніх років для тебе. Є якась ім'я, якийсь автор, ну, який постійно дивує? Що є автори стабільні, в принципі, да, які багато видаються, там, Курков, Андрухович, Жадан. Ви маєте на увазі Жадан, з українських? Так, з українських. Щось в мене все повилітало з голови. Не будемо нікого ображати, бо назвемо одного, хтось скаже, а я. Взагалі можна сказати, що... Ні, я про себе не подумала в тому. Ну, я це окремо, тобто ми ж зараз про інших авторів говоримо. Ну, я задала про Катерину Калитко, я завжди знала, що вона хороша поетеса. Книжка, яку зараз читаю, прозова, це її друга прозова книжка, першу не читала. Але мені дуже подобається, як вона пише. Загалом, я думаю, що найкращі прозаїки – це поети. Вони вміють так побудувати словами той текст, що тобі навіть не важливий ні сюжет, ні тема, головне те, як написано, тіло тексту. От воно красиве, і ти, і все решта не залежить на цьому. Так, в цьому щось є, тому що в поетів особливо інструментарій, їм треба вибирати, підбирати слова для того, щоб це була поезія, і тому в прозі, я думаю, вони теж вміють це робити. Треба буде почитати. Є цікаві імена, в останні роки з'явилися, наприклад, Сергій Осока в нього. Він теж поет, але і, мабуть, тому він такий хороший прозаїк. Минулого року була книжка «Нічні купання» в серпні, і дуже хороші відгуки про неї теж. І, до речі, це ж книжка про село. Вважається, що наша література більш сільська, але мені здається, що в останні десятиліття вона все-таки стала більш міська, і тексти про село сприймаються навіть як щось таке свіже. Ну так, да, з'явилася така ніша, яку треба заповнювати. Те, що ти робиш, скажімо так, в книгарні, і те, що ти робиш за межами книгарні, воно взагалі перетинається? Дуже перетинається, так. Фактично все, що я роблю, якимось чином може бути пов'язано з книгарнею. Тобто те, про що ти робиш, ти можеш розповісти в книгарні про це, або можеш написати, або можеш розповісти відвідувачам книгарні. Зокрема, наприклад, мій проект «Приватна урбаністика», який сьогодні ми презентуємо у Дніпрі, у книгарні є. От, власне, він пов'язаний з книгарнею тим, що можна його презентувати тут. Можна шукати авторів через книгарні, тому що, наприклад, я знаю арт-менеджерів, які організовують заходи в наших книгарнях. Вони запрошують виступити про їхні міста певних людей, і я можу звернутися до тих людей з пропозицією написати щось для приватної урбаністики. Або, коли я пишу рецензії на книжки, це не пов'язано з книгарнею, я можу не згадати в тексті, книгарню є, а можу і згадати в якомусь контексті. Але в будь-якому випадку воно все одно пов'язано, тому що книжки можна ці купити у книгарні є, вони можуть бути презентовані у книгарні є. Що це за проєкт? Приватна урбаністика?
Це рубрика на сайті «Тиждень.ua» з блогами про міста, українські міста. І це не є ані не туристичний, ані не історичний проєкт. І в блогах туристичні і історичні пам'ятки міста можуть бути присутні настільки, наскільки вони впливають на наше суб'єктивне враження про місто. Це дуже суб'єктивний проєкт. Угу. Власне, тому там є оце слово «приватне». Так. Угу. І я думаю, що урбаністичні ініціативи, які зараз є, взагалі всі дуже важливі. І ті, які покликані вдосконалювати наші міста, простір міста, його культурне життя. І такі, як наш проєкт «Приватна урбаністика» – це осмислення міст. Ми озвучуємо свої враження, осмислюємо їх, і це теж потрібно. Воно може не безпосередньо впливати на облагородження міст, але опосередковано це теж варто робити. До речі, була дуже здивована і приємно вражена. Зрозуміла, що цей проєкт впливає все-таки на туризм. Одна дівчина написала текст про Ужгород, Віра Курико, дуже гарний текст про Ужгород надіслала, і сказала, що вона читала всі тексти у проєкті, роздумувала, чи поїхати їй у Франківськ чи в Ужгород, оскільки в приватній урбаністиці було два тексти про Ужгород, вона вирішила все-таки поїхати в Ужгород. Кількість перемогла? Так, кількість перемогла. Про Франківськ просто в нас ще нічого не було. Можливо, буде найближчим часом, але от на неї вплинуло це в такому сенсі, що вона туди поїхала. Спрацювало. Спрацювало, так. Часом читаєш тексти про міста, до яких здавалося, ну що там цікавого, ну який може бути з ними емоційний зв'язок. А прочитаєш текст мешканця того міста, або людини, яка там колись жила, або людини, якій просто подобається це місто. Подивишся на нього її очима, так, і вже зовсім по-іншому ставишся. Наприклад, до Рівного я була абсолютно байдуже, я не розуміла Рівна. Жодних цікавинок. Прошу? Була Рівна. Так, була Рівна до Рівного. А потім Олена Павлова, яка в ньому виросла, написала текст про Рівне, і я зовсім по-іншому стала до нього ставитися, і тепер, коли приїжджаю до Рівне, до Рівного, на мене впливає той текст. Треба освіжати просто погляд іноді, да, до свого рідного міста також. А скажи, от в Старокостянтинів, якщо їхати, от хтось їде і каже: Настя, що там подивитися? Що там подивитися, Настя? Там можна подивитися передусім замок Костянтина Острозького, який зберігся більш-менш і відбудували вже давно, в 90-х, його родинну церкву. Там розписи навіть відновили. Вона, цей замок і церква, зокрема, в мальовничому місці біля річки. Також у нас є дуже мало, але є старовинні будівлі, наприклад, будівля млина, 1905 рік. Млин закинутий, там нічого немає. Колись було в проєкті реставрація, там якийсь готель, щоб створити, але, на жаль, нічого такого. Ну, в принципі, це все з того, що можна подивитися. До речі, біля замку мають в серпні цього року має бути фестиваль середньовічної культури. Раніше він відбувався у Меджибожі, а цього року буде в Старокостянтинові. Ну, є за чим їхати, принаймні. Ким ти хотіла бути в дитинстві? Ой, ким тільки не хотіла, це змінювалося. Довго хотіла бути співачкою. Я співала і співаю зараз часом, але вже мало. І трошки навіть відчуваю, що відходить від мене це. Починаю ти професійно, тобто ти вчилася? Ну, я вчилася, клас гітара був. В мене хороший вокал був, але я займалася мало цим, тому зараз воно втрачено. Не розвивається. Так, не розвивається. Хотіла бути... Ну, от політологом би вступала на це. Це вже такий свідомий. Лікарем, можливо, хотіла, але завжди знала, що це не вийде, тому що там хімія мусить бути, це не моє, на жаль. Чи хотіла я бути, наприклад, письменницею, я про це не думала. Хоча я книжки навіть в дитинстві пописувала. Мама – філолог, який не відбувся. Вона вступала в Шевченка тоді ще, але не вступила і не захотіла вступати в педагогічний. І вона модельєр за освітою, працює все життя у військових частинах. Прекрасно. Так що, але з нею можна про всі ці речі літературні поговорити. І вона, до речі, була однією з читачок цієї книжки, і багато мені, з контрольних читачок, маю на увазі, коли ще на етапі рукопису. І могла багато мені дати якихось порад. Сувора мама? Ні. Ні, з мамою в нас дуже дружні взаємини, от, власне, експорт. Щодо книжки, сувора?
Критик, як критик? Теж. Ні, не сувора. Я давала книжку читати і суворим критикам, але мама до них не належить. Угу. Вилежується вже друга книжка в голові хоча б? В голові так. В голові вилежується, але треба сідати її писати. Що заважає? Нічого не заважає. Угу. Просто треба сідати і писати. Тобто десь за рік ми зустрічаємося і обговорюємо вже нову книжку. Вона мусить бути написана, а потім ще відстояна. Так що не знаю, чи за рік. Хто читає, хто купує цю книжку? Ти відслідковуєш старшокласниця, першокурсниця? Свою цільову аудиторію. Так? Відслідковую. Це взагалі трошки проблема з неоднозначністю із аудиторією, тому що я робила все, щоб книжка була цікавою підліткам. Наприклад, у мене в первісному варіанті багато жаргону тих часів, але я його позабирала, лишила 90-х? Тільки деякі незначні, початку 2000-х, тому що і тут йдеться про 2001-2004 роки. Забирала жаргонні слова, щоб діти об них не зашпортувались. Робила багато приміток, щоб пояснити реалії того часу. Але знаю, що книжку дуже багато читають моїх однолітків, тому що це про їхню молодість, їхню юність. Дуже багато себе впізнають у тому. Дуже це приємно. Комплімент, в принципі, так, коли це комплімент. Читають і впізнають. Так, звичайно, це комплімент, і страшенно приємно чути відгуки, особливо від незнайомих людей, які, в принципі, і не зобов'язані тих відгуків. Ніхто не зобов'язаний, але от знайомі ніби хочуть поділитися, знають, як це зробити. А от незнайома людина спеціально шукає мене у Фейсбуці, додає в друзі для того, щоб написати відгук. І от днями отримала відгук, пише читачка, що для неї це одна з трьох найважливіших книжок, які вона шкодує, що не прочитала раніше. Але дві інші – це про виховання дітей, а ця каже про виховання себе самої. І їй здається, що 16-літнім сучасним це буде дуже важливим, що вони можуть для себе якісь готові рішення вже взяти з того. Я дуже сподіваюся, що підлітки можуть для себе щось із того взяти. Маю відгуки від деяких підлітків теж, але значно менше, ніж від дорослих. Ти б хотіла повернути себе 16-18-літню? Ні, не хотіла би, тому що я тоді прожила яскраво той період. Дякую, мені досить дякую. Це так само, як студентство. Це найяскравіший період в моєму житті. Все було чудово. Досить. Дякую. Ну, чому я спитала, я часто звучить таке запитання, да? Где мои 17 лет? Mm-hmm. И найчастіше дівчата кажуть: о боже, нет, только не это. Так, да? Так. Это был ужасный период, це було жахливо. Ні, до речі, от після 20 нормально. До речі, є у мене знайома, яка, з якою в нас дуже гарні взаємини. Я знаю, що вона хоче прочитати книжку, їй цікаво, що я пишу. Але вона сказала, я не можу за неї взятися, бо я не хочу пригадувати свій тодішній період. Mm-hmm. От каже, коли я буду до того готова, тоді візьмуся за цю книжку. Тобто кожного свої враження від цього періоду. Ну, ти була щаслива. Так, хоча там йдеться про нещасливе кохання, але в цьому теж був свій шарм на той час. Паперова книжка виживе, на твою думку? Складне, широке питання. Так. Я думаю, що виживе, хоча, можливо, не в таких кількостях, як зараз. Напевно, люди більше читатимуть з читальних книжок, цих читалок, з електронних, так. Хоча, можливо, і не набагато менше, тому що люди зараз стільки користуються гаджетами, що вони дуже цінують можливість відійти від них. Тобто те, що можна зробити без гаджетів, краще робити без гаджетів. А книжки, якщо можна і так, то краще вже не сучасним способом. Що для тебе такого класного в паперовій книжці? Є щось класне? Можна її понюхати. Можна, перегортання сторінок. Це ж... Власне, в цьому теж є свій шарм, а не в кнопочках. Мені подобається читати електронні теж, але й паперові теж. Паперові все-таки більше, через це перегортання, сам через процес. Запах. Так. Я взагалі сприймаю світ дуже на тактильність, на нюх. І я навіть коли речі в одяг перебираю там для купівлі, то я його нюхаю. І тому запах книжки для мене дуже важливий. Який на запах щастя для тебе? Як червневі ранки. От в червні ранки можна різати на шматки і ними снідати. Оце щастя.
Клас. А ти коли народилася? У серпні. Ну, серпні теж непогано, так, до речі. Так, літні рамки загалом. Якби я говорила про це, я б говорила, що це запах кінця серпня і початку вересня. Так, так. Це теж запах яблук особливо. В кінці серпень-вересень – це запах яблук, і це теж прекрасно. Так, оцей спасівський, оцей період, угу, весь так, мед. Так. Ну, в червні ще запах лип, і я його страшенно люблю. Це теж запах щастя. Добре. Тоді наступну зустріч призначаємо на червень з новою книжкою. Дякую, ну, вам так, за не таку довіру в мене. Наколдуємо трошки. Добре, дякую. Це була дякую Настя Левкова. Вона арт-менеджер великої української мережі книгарень є, письменниця і, мені здається, щаслива людина, яка заражає щастям тих, хто поруч з нею і навколо неї. Дякую. Хай так буде надалі. На все добре, до все побачення. Добре.